місце, де немає галасливих думок, є пунктом, в якому може здійснитися зануритися, але ти можемо. Вас спонукало оце внутрішнє прагнення, оце про це, то контраст. Але я зрозумію, я свідома, що ви на молитву, а це, а ти ще таким викликом і моментом змагання з собою, щоб дійти до тиші. Загальних рисах вже тепло йде. Тільки на Євхаристію можу разом зі спільнотою.